Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, навіть коли помре, буде жити, каже Господь. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященний Владико Степане, всечесні преподобні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! У цю неділю сам ритм життя духовного церкви захоплює кожного з нас в останні дні, останнього тижня земної місії Ісуса Христа. Сьогодні ми святкуємо велике свято, одне з найбільших християнських свят. Свято урочистого, тріумфального входу Господа і Спаса нашого Ісуса Христа до Єрусалиму. Цей вхід розпочне тиждень Його перемоги. Тиждень Його страждань, Його розп'яття, Його смерті. Але теж Його переможного, світлого на третій день Воскресіння. Саме в цей рух сьогодні запрошує з собою нас наш Спаситель, якого ми споглядаємо в цей день, про якого чуємо у сьогоднішньому євангельському читанні. Цікаво, що це Боже Слово, Євангеліє, яке ми щойно чули, є нічим іншим, як мереживом, таким переплетінням слів усіх книг Старого Заповіту. Опис про вхід Господній у Єрусалим є наче епілогом усіх книг Священного Писання, як Старого, так і Нового Заповіту. Кожен жест, кожне слово є нічим іншим, як голосом, а навіть криком священного писання, яке сьогодні стукає до нашого серця, до нашого вуха, до нашого ума. Давайте сьогодні вглянемося в цю подію і спитаємо себе, що вона означає не тільки для тогодішніх єрусалимських учасників цієї тріумфальної ходи, але для нас сьогодні, які чуємо це Боже Слово, яке кричить до нас тут, на рідних українських землях. Господь сідає на осля, входить у Єрусалим. І тим, хто починає озвучувати голос Священного Писання, є дуже цікава категорія людей. Це не апостоли, не книжники, не знавці тогочасного священного писання, а це є діти, це є молодь. Начебто, щоб підкреслити важливість цього юнацького, молодіжного кличу, каже Боже Слово, з уст младенців і тих, що суть материне молоко, ти вчинив собі хвалу. Бо ця хвала не є плодом якогось земного міркування, якоїсь людської калькуляції, подібно як Юда, який міркує над тим, за скільки можна би було продати миро, яким сьогодні помазує Христа Марія у Витанії. Цей голос є голосом спонтанної, чистої істини, яка промовляє устами тих, хто є невинними, і свідчить про істину. Цікаво, що ці младенці, ця молодь, виходить на зустріч Христовій, несучи в своїх руках пальмове гілля. Ми бачимо подібний жест в книгах Старого Заповіту, у першій книзі Макавейській, коли сини Макавеї, перемагаючи ворога, тріумфально повертають назад до відбудованого Божого храму Кивот Завіту. У святає святих входить
той, хто восідає на херувимах, сам Господь. І сьогодні ми чуємо, що той, хто сидить на херувимах, сьогодні приходить, сидячи на маленькому ослядку. Приходить, як всемогутній переможець. Цікаво, що ті діти, молоді Єрусалиму, промовляє, озвучує цю подію дуже особливими словами, які ми часто чуємо і співаємо у сьогоднішній день. «Осанна во вишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє». Але це не є спонтанні випадкові слова. Ці слова псалма 117-го, псалма радості Божого народу від того, що Бог до них приходить. Вони скеровані не до людини, не до земного царя, хоч вони кажуть «Осанна, цар Ізраїля». Ці слова скеровані до Бога. Псалом каже нам «Осанна», тобто «Спаси нас, Господи, благаємо Тебе! Господи, дай нам Твій порятунок! Благословенний Ти, що приходиш в імені Господньому». Слова, якими сьогодні вітає молодь Христа, є скеровані до Бога, який входить в Єрусалим не на баскому коні, а на покірному жереб'яті, щоб показати, що все те, що він буде зараз чинити, ця сила перемоги діється не силою людини, але силою Божою. Бог є той, що приходить. Начебто сповняються ці слова ще одного псалма, які кажуть, хтось на коні, хтось на колісниці надіється, а ми ім'я Господа Бога нашого призовемо. Сьогодні Його, Господа, який приходить до свого народу, вітає молодіжний голос Єрусалиму. Це слово «Осанна» скеровано до Христа, який є життям і воскресінням. Бо сьогодні нам пригадує Йоанн, що так багато людей прийшло, щоб зустріти Христа, тому що вони бачили воскреслого Лазаря. Вони побачили, що Христос є той, який своїм словом викликає зі смерті до життя людину. Христос є той, хто дає життя бездиханному. Він є життям і воскресінням. І те життя сьогодні само приходить до тих, хто його прагне. Тому-то сьогодні саме йому, нашому Господові, життю і воскресінню, молодь взиває «Осанна, благословен, хто йде, йде до нас, йде з життям, йде в ім'я Господнє». Вглядаючись в цю ікону життя, яке наближається до людини, яка стоїть перед обличчям і небезпекою смерті. Життя, яке йде, щоб перемогти смерть. Ми бачимо, що перед тим життям відповідь людини може бути тільки двох видів. Кожен, хто бачить Христа життя, який до тебе приходить, він або скаже йому, як ці юнаки, «Осанна», або скаже «Розіпни його». Перед обличчям Господа, який приходить до мене, є лише можливість або його прийняти, або його відкинути. Ми це побачимо цього тижня в дуже яскравий, виразний спосіб. Сьогодні молодь вітає Христа як Бога справжнього, остаточного, істинного царя Ізраїля. А через кілька днів ті самі, що, можливо, сьогодні бачать цю подію, перед Пилатом скажуть, у нас немає царя, окрім Кесаря.
і скажуть: «Розіпни його». Сьогодні Христос стукає до нашого серця, до нашого вуха, до нашої свідомості, який зараз, сьогодні, вітаємо Його, який до мене сьогодні приходить. Але кожен з нас сьогодні має дати свою відповідь. Має стати по світлу сторону історії, своєї особистої, історії свого народу, історії свого життя. Сповняється ще один момент історії Ізраїля, коли, впроваджуючи Божий народ в обітовану землю, Господь кладе перед тим народом можливість вибирати. Каже: «Кладу перед тобою життя і смерть. Вибери життя». Сьогодні співати Христові, який приходить, осанна во вишнях, означає вибрати життя, стати разом з ним переможцем гріха і смерті, стати причасником того життя, яке він сьогодні хоче нам дати, кажучи: «Хто вірує в мене, має життя вічне, і на смерть не приходить, бо від смерті перейшов у життя». Сьогодні, коли ми споглядаємо Христа, життя і переможця смерті, який входить в історію України, ми бачимо, як він сьогодні проходить крізь зруйновані міста і села Сумщини, Луганщини, Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини. І питаємо себе, куди він сьогодні хоче увійти? Той, що сидить на херувимах, сьогодні приходить у людському тілі, щоб знайти своє місце, але де? І сьогодні саме ці єрусалимські юнаки нам відповідають, бо вони знімають свою одіж і стелять перед Христом. Тим храмом, куди сьогодні хоче увійти, цей, що несе із собою свята є святих, є людина. Не якийсь храм рукотворний, але людське серце, в яке він сьогодні бажає увійти. Цікаво, що тогочасні священнослужителі Єрусалиму, бачачи, як молодь відкриває своє серце перед тим, хто вносить в нього нове життя, нову перспективу на майбутнє, нову надію, кажуть Христові: «Накажи твоїм учням замовчати». А Христос їм відповідає: «Як вони замовчать, каміння кричатиме». Сьогодні в Україні навіть каміння наших знищених міст і сіл кричить разом із нашою молоддю, яка захищає життя і воскресіння України: «Осанна, прийди, прийди, Господи, там із своїм перемагаючим життєдайним словом і присутністю, де сьогодні ворог хоче побудувати царство смерті і руйнування. Ісусе, прийди сьогодні до тої молоді, на плечі якої впав тягар цієї війни, можливо, в найбільший спосіб. Недаремно цієї неділі церква святкує День молоді. Ми сьогодні просимо: Господи, увійди в молодече серце України. Ти наповни його життям і воскресінням, бо ти сказав: хто вірує в мене, той не помре повіки». Сьогодні ми відчуваємо, що Господь Бог входить в серце України і дає нам силу, надію на перемогу. На перемогу над смертю, яку несе ворог. На перемогу над війною, яку він хоче поширити по цілому світі. Ми сьогодні тут побачимо
два дуже цікавих, глибоких символи, які завершаться третім. Сьогодні після літургії ви побачите, як ми будемо освячувати пасхальний хліб, який є символом воскреслого тіла Христа. І сьогодні ці пасхи, освячені з Патріаршого собору з Києва, поїдуть на фронт до наших хлопців і дівчат. Поїдуть з тою силою, яку воскреслий Христос їм хоче дати, силою віри і надії на перемогу. Зараз ви побачите у тій літургії народження трьох нових діяконів. Три молодих юнаки стануть причасниками служіння українському народові і його Святій Церкві, того служіння, яке сам Христос сьогодні хоче здійснити. Той, хто переймає сьогодні служіння, місію самого Христа, є носієм цієї всепремагаючої життєдайної сили воскреслого. І сьогодні ми з вами освятимо ці молоді галузки, які ви тримаєте в руках. Це знак нашої надії. Надії на те, що коли хтось вірує в Христа, тоді не людська, але Божа сила починає у ньому жити. Починає діяти. Починає перемагати все те, що може чинити опір. Сьогодні Божа сила сходить і входить не у Єрусалим, але в серце віруючої людини. Тому ми співаємо «Осанна». «Осанна, сину Давидів! Осанна, мій особистий Господи, творче і Спасителю! Осанна во вишніх! Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Амінь». Слава Ісусу Христу! Thank you.